На Черкащині створюють підрозділи територіальної оборони. В Сумах відновили армійську машину швидкої допомоги. У Хмельницькому відпрацьовують стрибки з парашутом. Збройні сили – основна тема нашого щоденного огляду регіональних телеканалів. Майже 300 резервістів стали до лав Канівського загону територіальної оборони. Про це повідомила телекомпанія «Рось». Призиваю до загону і тих, хто служив, і тих, хто вперше взяв у руки зброю. Працівник птахофабрики Євген Губський має тільки шкільну допризивну підготовку. Я не служив в армії в силу обставин сімейних, так трапилося. А коли призвали, прийшла повістка. Батьківщину потрібно любити. І я прийшов зразу по першому виклику. Не ховався. Учитель Ігор Волощенко служив в армії ще у 90-му. Мені зателефонували із військового комісаріату і запропонували не в терміновому порядку, ну, по поверненню підійти до військомату. Мені вручили мобілізаційне посвідчення і повідомили, що я зарахований такий загінник. Військовозобов'язані пробудуть на зборах 3 дні. Їх навчатимуть поводженню зі зброєю та навичкам ведення бою. Для того, щоб вдосконалити і, скажімо, щоб люди вже мали досконале вміння, цього, звісно, недостатньо. Але, як показує практика і досвід провідних країн, такі постійні 3-денні збори, вони якраз формують достатні навички для того, щоб військовослужбовець загону оборони міг досить кваліфіковано і впевнено виконати поставлені завдання. У випадку необхідності резервісти охоронятимуть стратегічні об'єкти Канева та служитимуть на блокпостах. Також територіальна оборона використовуватиметься проти терористів та диверсантів. Телекомпанія UA Суми повідомляє, працівники сумського автотранспортного підприємства за місяць відновили військову машину, призначену для меддопомоги. 140 тисяч на ремонт зібрали місцеві фермери. Все ж було всередині убрано, значить, все припланировано, там обезпечено автономне. Водонапорна станція своя, для гарячої води бойлер, значить, туалет, душ для того, щоб воєнослужащий мог нормально, да, кровать. В чим зроблено все з учетом психологічної розгрузки воєнослужащого, спеціалістами медицини, хоч гражданської, хоч воєнної. Їх практично нет. Вот ми зараз нуждаємося в таких передвижних машинах, не стаціонарних, і не передвижних, щоб як можна швидше реагувати. На ті моменти, які виникають, предназначено, як і для реанімобіля, вона може служити для медицинського обслуговування личного составу, так і як і машина управління. Там вже буде конкретно на місці визначена її задача. В Хмельницькому висадився десант курсантів. Про це розповідають журналісти компанії «Поділля-Центр». Студенти військових закладів та солдати-контрактники проходять тренування із стрибків з парашутом. Спецпризначенець Віталій служить вже 9 місяців. Стрибки з парашутом – частина його навчання воєнній професії. Після 2-3 прыжка зрозумів, що вперше було взагалі не важко. Перший прыжок – це взагалі нерозуміння. То, що з тобою буде відбуватися, тобто навіть цікавість, навіть хотіння цього зробити. А вже другий, третій, там вже я зрозумів, що мене чекає, тобто був мандраж. Перед кожним прыжком є страх, скільки би їх не було, там, чи це перший, другий, третій, чи це вже 20-й. Страх є, але наше завдання його перебороти. Спецпризначенці стрибають із висоти 800 метрів. З парашутом у Хмельницькому стрибали і солдати, що не входять до штурмових підрозділів. Старший солдат Юлія служить бухгалтером. Сьогодні я здійснювала 3-й стрибок з парашутом в своєму житті. Підписала контракт, в контракті прописані умови, я знала, на що я йшла. Ми повинні це виконувати, ми повинні стрибати. Повністю інструктаж, як в яких ситуаціях діяти. Коли ми повинні що робити, коли ми приземляємося на електропровода, коли ми приземляємося на воду, коли ми приземляємося на другий купол парашута, коли ми впадаємо в стропи, другому влітаємо. Сюжети навчальних завдань взяті із практики Збройних сил. Для того, щоб усвідомити, узнати, і само собою ці заняття, які в даний час проводяться, вони приближені до бойових. Іменно ці елементи, які в даний час викладаються на зборах, ці елементи беруться з життя в зони АТО. Для того, щоб кожен розвідник, тим паче офіцер, міг правильно діяти під час виконання поставлених завдань. Парашутні навчання у Хмельницькому триватимуть 2 тижні.